Так, ну настав час збирати докупи всі ці пластмасочки. Ось вони тут валяються, там. Бо власнику вже потрібен мод. Дещо не доробив, не встигаю. Йому потрібно віддавати вже. Так що зараз займусь. You've been waiting. Snap back so you know where I stay. Да, тут пластмасочки деревенькі. Snapback swag, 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 snapback swag. По тупорилому зроблено. Тільки шкіра мнеться. Сподіваюсь,
розрівняється. Все ідеально. Бажаю тобі їздити і не ламатись. Ось зібрав докупи. Тут з пластмасками, звісно, проблеми. Зараз немає можливості все це зробити. Там не прилягає. Їх би по-нормальному змота взагалі зробити стріт. Поприбирати тут більшість пластика. Я би так зробив. Бо вже пластик в дуже поганому стані. Там теж воно не вистачає, тут не зовсім прилягає. Ну, коротше так. Але їздить буде.